Друзі, ось так, не встигли ще приїхати додому уже, я не знаю, Нікі сльози, вона все плаче і дуже себе херово відчуває, тому що вона дійсно реально перепугалася, на який не є пранк, на яке постановочне відео, це на самом деле так і є, що вона кормила якось, і так вийшло, що наш син чуть не захлібнувся взагалі. Я просто, мене не було, я не бачив. І к чому я веду? Ну, в мене нема ненависті до определених ліс, до якихось людей, але, ну, ті люди, які все ж бажають смерті нашому сину, нашій родині, Нікі та мені, ну, я не знаю, я людина непогана, але, ну, коли касається моєї сім'ї, моєї дитини, ну, це вже занадто. Я просто, той, хто бажає смерті моєї дитині, я просто прошу всі сили Господа Бога, і прошу не тільки сили Господні, а й сили, пусть якісь чорні, пусть просто вернеться тим людям, які хоч один коментар написали нашій дитині про смерть, або щось в сторону нашої родини. І хай буде просто таке адське нещастя в тої сім'ї. Я знаю, що нельзя так казати, що я накликаю на себе якусь біду, але коли твоїй родині та твоїй дитині новородженої бажають смерті, я дуже суєвірна людина, і Ніка дуже суєвірна людина, я знаю багатьох із вас, суєвірні люди. Але ви чули самі, що коли вам бажають смерті, бажають, щоб здохла ваша дитина, ваші рідні, щоб ви там не родила, ви чули це все. І бачите, що все це коїться, це реально коїться. Ніки було погано вдома, погано було в лікарні, її відкачували лікарі, не знали, що в неї. Це все воно коїться. Тобто ті люди, та людина, яка це все, я не знаю, робить, хай воно просто їй повернеться. От і все. Я просто бажаю, щоб було все справедливо. Ну, ми не достійні, як сказати, ми не стоїмо тої вартості, щоб нас так ненавидіти чи не любити. Ми нічого не зробили ніякій родині, ніякій дитині чи людині поганого. Ніколи в житті. Ніколи. Але бажати смерті моєї новородженої дитини, ну, воно все оце там проклинати, гадати. Мені вже пишуть, що гадають, проклинають і так далі. Я вірю в це. Я маю змогу в це вірити, тому що усі 6 днів, які ми лежали в лікарні з дитиною, яка народжувалась, усі 6 днів було щось не те. Ми це з Нікою відчували. Ніка мені казала те: «Женя, я щось відчуваю, щось не так». От ми їдемо по дорозі, каже, щось не так, блін. Купляємо, щось не так. І особливо це кожен день. Щось не так. І ми вспоминаємо ті слова, які нам пишуть, ті гадості, ті люди, ну, ті діти, які пишуть. Ну, якщо ви желаєте смерті моєї дитині, ну, я можу вам побажати такого ж самого, то вам. І я вже не дивлюсь на те, що ви діти, ви не діти, ви малі, ви не малі. Є у вас батьки. Мені все одно, це моя дитина, я хочу щастя своїй дитині. Я нікому нічого поганого не зробив, ні одної людині. Я не сказав погано, нікого із вас не оскарбив. Ну, я не знаю, нікого не обідив, реально. Нікого, нічого поганого не зробив, нікому нічого не винен, нікого ні у чого не вбрав. Я завжди знімаю свої відоси і влоги. І я ніколи в житті не потерплю, щоб на мою дитину казали щось погане, не то, що погане, а просто перегнули. Перегнули цю палку люди, які бажають смерті дитини. Ну, просто хай вернеться все отуда, звідки воно пішло. Дякую тим, хто дивився, дякую тим, хто хвилюється за нас, за нашу сім'ю. Ще не встигла дитина народитися, вже їй бажали смерті. Дякую всім, я думаю, що ви мене зрозуміли. Дякую. Ми зараз будемо займатися дитиною, бо Ніка дуже розочарована, вона досі в слізах. Їй вообще, їй нельзя нервувати, тому що може перегоріти молоко. Але люди є, взрослі люди, толкові люди. Я так вважав раніше, толкові люди, які знають, як виховувати дітей, які знають, що нельзя доводити жінку, яка при стані вагітності. У жінки буде молоко, воно може перегоріти від нерву, від нервної системи. Її не можна бентежити, але є люди, які це розуміють і цілком спрямовано роблять все те, щоб Ніка втратила дитину, втратила мою дитину. Це мій YouTube-канал, і я маю змогу вам це сказати. Є люди, які реально бажають смерті моєї дитині. Так, моєї дитини.
Кожен з нас батько, кожен з нас матір. Вверх піднімай, да. Отак, да. Все, держи. Все, у нього трішки просто пішла. Це хорошо, не лякайся. Це нормально. Все, він поїв, у нього вийшло, щоб не було оці. Отак, нам дуже важко, ми самі дивимося за нашою дитиною і дуже зараз важко. Ти не переживай, все буде добре. Добре? Все, не переживай. Просто дуже акуратно, дуже обережно треба зараз це все робити. Кормити обережно з ним. Те, що нам побажали, воно все вернеться, Ніка, я тобі кажу. Бо коли кажу це я, то повір, у мене, блін, язик ще той, ти це сама знаєш. Ой, ось так якось, не встигли приїхати. Привів маленького до бабушки в комнату. І я знаю, що вона відчуває. Бабуль, ти завжди хотіла, щоб в цій комнаті була маленька дитина. Ти завжди хотіла, щоб в тебе був правнук. Ти тепер відчуваєш, мабуть, що тут буде дитячий сміх, дитячий крик. І це ось мій маленький син, бабушка. Я знаю, що ти це відчуваєш. Люба моя. Все, йдем. Все. Бос молокосос. Надо кормити. Чи що йому ділити? Тише. Хто замазався? Замазюра! Ти замазюра! Самий натуральний! Чи нулями? Ніка пішла до лікарні, зараз прийде, каже, що дуже невтішні новості, дуже погані новості. Давід! Все, будемо їсти. Все, хорошо, хорошо. Все. Все, будемо їсти, значить. Я зберу бутилку, нагріваю гарячої води в шприц і питання вже розведене. Нутрилон, по-моєму, єдиничка. Давай. Все. Давай допьем. Давай чуть-чуть допьем. Давай. Чуть-чуть осталось. Давай. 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 Все, все, випили. Папа накормив сина. Да? Накормив сина. Зараз мама прийде, розкаже, що в неї все погано. Їй щось там погано зробили у лікарні. Не вичистили, наче щось там каже. Тепер треба в общий наркоз лягати. Щось її не вичистили. Там осталось багато дуже згустків крові. Я не знаю, що так, чи це не так. Зараз будемо все вже взнавати. Мама вже сюди летить. Бо я 3 часа був з ним, він 2 часа поспав, і час оце мені тут вистраював козні. Бач, ти успокоївся, тільки покормиш, вже успокоївся. Все. Давай. Все, чинок мой. Сейчас мама прыгнет. Сейчас мама прыгнет сюда. Ай-яй. Сейчас тебе папа конверт закрути. Сейчас тебе папа сделает тут все.
Ти диви який. Вот так. Все. Все. И что ты сделаешь? Все? Все? Бачите, оце такий от конверт, як я йому роблю. Закутав його, все, він мене в оболочці. Дивіться, успокоївся. Мама йде. Хто це тобі сказав? Гінеколог? Щас, подожди, бо там бігло. А що бігло? Я йому дав цього, 20 кубок. Бігла ж кругом. Я йому 20 кубиків лив, короче, розбив. Замотав, наче щас все. Він кричав, поки він це в конверт не замотав, Віталіка. Бігла ж. А мені не буде бігти, господи, я що, не справлюсь чи що? У мене є приконка, сюди і все. Що сказала? Во-первых, Женя, зараз хочу тобі сказати, що ми будемо робити. Бо дзвонила, це ж дитячий врач, і время є на... Ілі на те время на 13.20, ілі на время, коли мені треба вже бути там. В лікарні? Да. Йо-май-йо, бля. А в следующий раз малого можна тільки з понеділка. Я не хочу. Вона каже, що якщо він заригує прям таким фонтаном, то треба, щоб педіатр його дивився. Ой, ні. Це піпець. Ну, одне із двох, або... Або сьогодні з'їздять з малого, а мене з понеділка відправлять. Завтра, якщо не буде робити... Ну, я тобі скажу, що краще тобі зараз робити і не відкладати. Щоб тебе почистити. Щас... А що хотять? Почистити? Згустки осталось? Так. Да. Вони тебе виписали згустками? Так. Да. Вона сказала, що в мене це... Якщо б я сюди не прийшла, вона тебе представляє, що я ж могла сюди до неї не прийти, вона могла мені не назначити УЗІ матки. Вона просто рандомно сказала, що вона хоче подивитися. Просто так. Я пішла до неї по направлінню до уролога. Взагалі зовсім по другій темі. А вона мені, ну, чисто просто для свого інтересу вирішила УЗІ матки зробити. Знаєш, що це в мене могло бути воспаління матки? А не воспаління почек? Ні, якщо б я не пішла, якщо б зараз би ці згустки залишились, я б далі з ними ходила, це могло мені превратитися в воспаління матки. Ну, не знаю, я більше нічого не розумію вже. Я, ну, правда. Мені даже сказати нічого. Я даже прокоментувати не можу. Ей, пукає. Хто вже, пукає? Вже хоч не так. Будемо давати ці спомінки. От так от, друзі, бачите, як виходить. А ти не бачила, що знімає камеру? Ні. Зараз його не натикали. Мені общий наркоз. І це буде, ну мені вони завжди дивитися моє состояння. 2 години мені там треба бути. Ну, тобто 15 минут операція, ще після операції 2 години вони мене будуть дивитися. А по деньгам що, нічого не казали? Ні, нічого не казали. Туроди, бля, ну як це так в роддомі не убрати згустки? А мені Маріна дзвонила, бля, не казала, не підписуй бумаги, поки не почистять. А вони тобі сказали, все добре? Ну, да. Охренеть, бля. А вони ж мене дивились на тому, типу, що чистять мене, да. А откуда я знаю, як воно відбувається, це чистка? Ну що це таке? Ну йо-моє. І вони дивились мені матку після того, вже як виписувати. Мені казали, що хороша матка, що вона їм подобається. А я откуда знаю? Вона сказала, ця гінеколог тут, що вони мене чистили пальцями, дужні мене були чистити апаратом спеціально. Так, да, мить. Тебе навіть не мають бути, там якось вичищати. А вони, ну, типу, це діло... Просто пальцями то робили? Ну, пальцями, так, да, там пальцями, водою, там, оцим усім. А, ну, водою ж щось зробили? Ну, так. Вона казала, що це повинно було робити апаратом. Тьфу, бля. Мені кажуть, я не знаю. Що зі мною не так в цій житті? Наскільки тобі сказали тебе прийти?
На 3-4. Так, друзі, бачите, тільки нормальний відгук давав за лікарню, тут тобі на, блін. А може це наші сміляни, блін, хотять бабок собі, блін, за операцію, блін. Я взагалі не розумію, що, що це таке, блін. Ні, ну на самом деле згусток там дійсно був. Да? Це те, що я знаю, що він там був. Ну вони мені, я не знаю, вони мені нічого по цьому поводу не казали. Не казали, що щось там буде робити по цьому поводу. І що щось зробили. І вони, типу, сказали, що, ну, типу, По ідеї ці згустки повинні були вийти. Два у мене в роддомі вийшли, а той, що вже, типу, довго бачили його на УЗІ, він не виходить у мене. І вони кажуть, що поки папа держав, поки нормально. Угу. Коротше, піпець. Друзі, ось так підстригся. Сьогодні був у нового парикмахера. І зробив собі таку стрижку, бо не встиг. Записався до Юлі, але у Юлі все розписано тільки в час. Да. Дякую. Папа? Да. Я тебе вітаю. Дуже дякую. Хай він буде здоровим і щасливим. Мама вдома? Да, вдома зараз. Дуже дякую. Хай буде сильним. Дуже дякую. Дякую вам. Всі вітають з народженням сина. Знаєте, як я хотів дитину. На чому я зупинився? Ось так мене підстригли, мені дуже подобається. Записаний був до Юлі, але у Юлі все забито. І на час я записався, а на час я не зможу. На 13.00, бо нам везти Давіда треба до лікаря, до педіатра, срочно. Ось так от якось. Ну прикольно підстригли. Кот, я швидко? Ти прикинь, як мене швидко підстригли, я так і не поняв. Що? А? Ні, не кажи. Нормально? Да, мені подобається. Жіночка, 34 роки стажу. А тобі не подобається? Я не знаю, я ще так особо не дивився, мені наче прикольно. Ну, це ж я тобі про це казала, але так подобається. Угу, прикинь як. Ну, я ще не знаю, да? Прикольно? Ну, ти просто так налюбиш, а мені красиво. Ні, ну я не знаю, я ще особо не дивився. Ну, якось так, по-молодежному, да, наверное, зробили. А, ти що, все на старий, чи що? Ні, ну, прям так. Ну, красиво. Ну, дуже швидко, дуже швидко. Я думаю, що хвилин 10, не більше, підстригло чисто. Це, да, в центрі? Ну, все прям в центрі, сразу ж зайшов, все. 95 гривень. 95, везде по 150. Де ви тут? Ну. Більше треба? Ну, так. Ну, ти ж так любиш, ти хочеш. Ну, да. Спить? Покормила? Ну, бачу. Молодець, це я як чупака розмітили. Ну тобі треба теж знайти, хто швидко це. Ну, тут ти бачиш, тут це зможеш щось знайти. Ну, да. Цього ти ще туди на операцію ляли. Ну все, бачиш, як швидко підстригся. Я не буду прив'язаний до людини. Повезло. Ти мені ж завидуєш, теж хочеш, так? Да? То напиши. Так, а що напиши, подожди ще. А що ж мені сьогодні? У мене да, да, да. Що ж напиши? Точно. Малого на час 30. До педіатра. Туди, а мені сказала, спитала, якщо вона мені дала, що я взяла на її номер, вайбер, ну, типу, її. Угу. Ти сказала, що, питаю, коли будете, ну, говорю, коли мені краще приїхати туди до вас? Ти каже, ну, краще б часа на 3. Ну, так що мені малого, потім якось треба умудритися його, ну що з ним зробити, мене часа 3 не буде. Ну буду з ним, а що робити? Буду сидіти, буду давати обратно, розігрівати. Знаєш, що я робив? Я взяв, він ще спав, я набрав шприц, зразу положив в холодильник, коротше, набрав гарячої води, поставив сюди. І воно, коротше, було, він тільки на... Я сразу отак, на руки його беру і так вставляю, короче, жду. Ти підготовив. Я підготовився, піпець. Прикинь. Да. Да, робота як лепка, прям, реально. Блін, мене тошний, голова болить. А ти ж нічого не їла? А мені нічого не їла. Твою мать. То може мені зараз бігом поїхати в столовку купити їди? В банки, там супа понабирати.
Хоть пока что, пока мы сильно загружены. Ну, загружены. Не, мы не сегодня просто не для есть ничего. Я понимаю, но давай все одно возьмем якусь еду. А что я буду есть, блин? Я бегом сейчас пойду куплю, бачу, супа. Давай я поеду. Да? Я сейчас поеду бегом куплю. Да и все. Друзі, затарився у свій улюблений буфет. Цілий пакет купив. Їди дуже багато. Що не купив? Взяв котлети, я не знаю, голубці. Пару булок взяв і супового року було. Далі заказав повару. Нам зроблять суп для Ніки легенький. Потім котлети на пару зроблять курячі, щоб вона їла. Тут дуже класний буфет. Реально дуже класний. Можна заказувати їду. Щас, не буду говорити, що... Ти не рекупайся. Я не знаю, що. А тобі завтра це, я заказав тобі курені котлети на пару. І суп тобі сварять спеціально. Там гречневий чи який? Пішли поки спить, подивимося. Красивий. Да? Тебе, да? Да? Угу. Ага, ти у мене знову влюблена. Я в тебе всегда влюблена. Ага. А що це таке? Це я для нас не нужна котлета. Завтра її на суп, наверное, заберу. Ну, це такий день, не знаю, тебе може бути, тебе можна, але хер не знаю. Вона жарена. А? Вона жарена. Ну все, одна з м'ясом з якоюсь фішкою, з картошкою і м'ясом, по-моєму. Угу. Дві з це. А, це. Ой, як мені хочеться, але мені не можна зараз. Потім, мабуть, чуть-чуть поїж. А вона не острі, не це? Не знаю. Мабуть, мені не можна. Я суп розлив, все розлив. Йо-моє! А-а-а! Все розлив повністю. Гречка спадлила і суп розливав. Ну, нічого страшного. Тут подивлюся на суп. Ні, клас. Гроховий. Mm-hmm. Блін, мабуть, не знаю.